Сьогодні в Києві знову із розмахом святкують День подяки. Жителі і гості Києва збираються на головній площі столиці, щоб подякувати Богові за свою країну, за сім'ю та урожай. Ми дійсно вдячні Богові, вдячні державі за особливу можливість, за проведення цього свята, свята подяки нашому Господу за врожай, за благословіння, за те, що Він дає особливе сонечко, тепло, хліб, воду. Тому це велике свято подяки народу України, нашому Господу за всі благословіння, які Господь надав цей рік. З самого ранку на Хрещатику провели молитовне богослужіння, на якому дякували за життя, врожай, сім'ю, хліб, воду, а також просили в Бога здоров'я, мирного неба та благословень для України. Гості свята також мають за що дякувати Богу. Я благодарю Бога за все, що Він дає мені кожне утро, за те, що я просипаюсь, за те, що я здорова, є рідні люди і то, що я можу робити щось добре для людей. Дякуємо за сім'ю і взагалі за все, що Бог дарує нам. За всі милості. За то, что мы имеем, все, что Он дает, это все от Него, все доброе, все от Него. И благодарны Ему всем сердцем. Я дякую за можливості, які є в кожної людини в цьому житті, за те, що кожен може вибирати свій шлях і розвиватися. Денна програма завершиться флешмобом, встановленням рекорду найдовшого прапора України. Кульмінацією свята стане вечірній гала-концерт за участю зірок Голлівуду, а також спільна молитва за Україну. В Біблії повеління є за все дякувати. Така воля Божа. І тому, коли ми збираємося разом, як християни України, і дякуємо Богу, це угодно Богу. І тому вдячний християнин, він приносить це благословіння, подяки. Якщо це вже другий раз відбувається, це вже значить традиція. І ми хочемо справді, щоб це була традиція. Але що відбулося, я думаю, що християни в Україні відчули, наскільки велику свободу ми маємо. У будь-якій культурі навчають бути вдячним. У Біблії для подяки Богу за врожай влаштовували спеціальне свято. Така традиція перейшла і в християнську культуру. В Україні вона породила свято жнив, яке з давніх часів відзначають у селах. День подяки є національним святом у США, Канаді, Карибських островах та Ліберії, Німеччині та Японії. Національних масштабів українське свято подяки почало набувати після Революції Гідності. Коли людина вдячна, вдячна Богові, вдячна друзям, вдячна батькам, це вдячність дає людині радість, посмішку, дає надію. Тому, коли людина вдячна, вона має щастя і благословіння. І тоді ця вдячність сторіцею вертається до цієї людини. Протягом дня служба новин «Вісті Надії» буде інформувати вас про всі події, що будуть відбуватись на святі подяки. Дивіться сюжети на офіційному каналі «Вістей Надії». Костянтин Анікеєв, Олександр Мудрак, Олександр Федоров, Київ, «Вісті Надії».